Доброго дня, з вами компанія Техфармінг. Сьогодні ми в Київській області приобладнуємо сівалка Манусем шестирядна. Встановлена лактація електронасос, система дозвання Мікротрек з регулятором обертів двигуна, ротаметри. І стоїть у нас тут кіто. Відсікач. Заправний кран, кран на забор. Все інше. Через заправний кран, буде подаватися рідина. Тритомір Мікротрек. Контрольна клапана нема, тут у нас регулюється обертами двигуна. Консоль Мікротрек. Ротаметри. Не по центру, бо механізатору зручніше, коли інше її поверне направо і зразу її буде бачити. Бо якщо по центру, то не буде зручно. Манометр видно. Американські баки по 70 галон, 250 літрів. Норма буде з 50 літрів на гектар. ТЗ-892. Така наш сервіс-ваген.